приблизно 20 туристичних автобусів, вдвічі більше мікроавтобусів, найменше легкових автомобілів. Такі черги зараз на КПП Тиса на українсько-угорському кордоні. Та подорожувальники кажуть, чекати змушені. Їду до Італії. Годинки три, напевно, стою. Ми ще не пересікли границю, тому... Ми вже в черзі стоїмо 14 годин. Я їду віддихати в Португалію до хлопців. Скільки ви не бачились? Вже більше, як півроку. Як був карантин, то були вдома. А зараз назад їдемо на роботу. Мета поїздки у кожного різна. Хтось після багатьох місяців розлуки мріє нарешті зустріти з рідними, інші їдуть на відпочинок та переважна більшість працювати. Їдемо в Португалію на парники попрацювати трошечки. Є овочі, є квіти, багато чого. Але якщо боятися, весь світ же ж так само. Працюють по всьому світу, є коронавірус. По всьому, ну, нічого. Корони точно не маємо. Температури не маємо, коронавірусу не маємо. Все добре. Я особисто везу дітей до батьків. От як? Ну, я, наприклад, була вже 17 років в Італії на роботі і маю пермесо, то я вже, слава Богу, не боюся. Не цей. А їду, тому що моя, мій син має троє дітей, і дівчинка найменша захворіла на лейкомію і вже там лікується. Я вже не даю ради тих двох дітей доглядати. Вже вони вже дістали, слава Богу, пермес, а тепер то вже можуть діти бути трошки з ними. Більшість подорожувальників на території Угорщини зупинятися не збираються. Кінцевий пункт призначення, як правило, інші країни. Це і Італія, Португалія і навіть Голландія. Саме до цієї держави прямує пан Іван. Каже, при собі має тест на коронавірус, переведений на голландську мову. Ну, рахуйте, Венгрія, Німеччина і Голландія. Я знаю, що там без проблем. Дзвонив друг, сказав, що там немає ніяких цих таких перешкод, як на Україні. І ніхто там в масках. Я от десь місяців три назад був в Голландії, і ніхто там в масках не ходить абсолютно. Зараз щодоби близько 2000 осіб перетинає кордон в угорському напрямку. За словами речниці Чопського прикордонного загону, в останні дні на кордоні рух значно пожвавився. А все через послаблення вимог сусідніх держав щодо пропуску наших громадян. Так, до прикладу, угорська сторона пропускає на в'їзд до Угорщини осіб, які мають дозвіл на проживання тимчасово або постійно на своїй території, і від цих подорожуючих вже не вимагається тест на коронавірус. Проте протягом 5 днів вони зобов'язані здати повторний тест і дотримуватись самоізоляції. Також дозволений транзитний проїзд через територію Угорщини. Подорожуючі повинні підтвердити транзитний характер поїздки, тобто підходять такі документи, навіть як бронювання готелів в суміжних державах, квитки на літаки чи, можливо, потяги, автобуси до сусідніх країн. Варто додати, українським громадянам дозволено перебувати на території Угорщини не більше 24 годин в межах 30-кілометрової зони. Дещо спростило умови перетину словацька сторона. Зокрема, тести на коронавірус зараз потрібні лише для студентів. З 6 липня словацька сторона спростила вимоги до наших громадян, які прямують на територію Словаччини. Тепер особи, які перетинають державний кордон транзитом, так само не вимагають тест на коронавірус. Тест на коронавірус не вимагається у громадян України, які мають дозвіл на тимчасове або постійне проживання на території Словаччини. Проте особи, які прямують на навчання до навчальних закладів Словаччини, зобов'язані мати при собі тест з негативним результатом. При перетині сусідніх країн транзитом варто пам'ятати, особа повинна мати при собі документ, що підтверджує транзитний характер поїздки. Також радять відслідковувати зміни щодо правил перетину кордону. Ми рекомендуємо слідкувати за поновленнями на сайті Міністерства закордонних справ. Там наразі діє інтерактивна мапа, на якій видно, які країни дозволяють в'їзд наших громадян на свою територію, які дозволяють транзитний характер поїздки через свої країни і які документи вимагаються для здійснення цих поїздок. Варто додати, за тиждень з 2 по 9 липня цього року кордон з Угорщиною перетнули на в'їзд 20,5 тисяч громадян, на виїзд – понад 21 тисячу 200. До Словаччини на в'їзд – 5,5 тисяч, на виїзд – понад 3400. За цей самий період минулого року цифри були значно більші. Так, у 2019-му кордон з Угорщиною перетнули на в'їзд понад 35 тисяч 600 громадян, на виїзд – 32 тисячі 300. Зі Словаччиною на в'їзд – майже 32 тисячі громадян, на виїзд – 28 тисяч 800.